Добрий день, 15-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Верховна Рада завершила позачергове засідання, яке скликав спікер Андрій Парубій на прохання президента Володимира Зеленського. На порядку денному мало бути виборче законодавство та прискорення тендерних закупівель для ЦВК. Сьогодні парламентарі отримали від адміністрації президента пакети з законопроектом про вибори, але там виявився пункт про закриті партійні списки, проти чого раніше виступав сам новообраний президент. Та спікер Парубій заявив, що оскільки пункт про відкриті списки є принциповим, то він внесе до порядку денного додатково раніше поданий законопроект. У парламенті перебуває наш журналіст Вадим Ярошенко. Він зараз на зв'язку зі студією. Привіт, Вадиме. То що в сухому залишку по голосуваннях і що відбувалось цікавого у самій сесійній залі? Олексе, вітаю тебе. Дискусії та суперечки щодо можливих змін до виборчого законодавства сьогодні у Верховній Раді точилися від самого ранку. Одні депутати висловлювались за внесення змін до виборчого законодавства, казали, що треба змінювати ту систему, яка вже давно існує. Інші, навпаки, висловлювались за мажоритарну систему, зокрема, казали, що вона єдина, яка дозволяє народним депутатам напряму спілкуватися зі своїми виборцями. Саме позачергове засідання розпочалося вчасно, хоча більшістю Верховній Раді лише вдалося зареєструвати з третьої спроби. На початку сьогоднішнього засідання спікер парламенту Андрій Парубій сказав, що він підтримує народних депутатів, які планують оскаржити у Конституційному суді законність розпуску Верховної Ради та призначення позачергових виборів до парламенту. Близько першої години дня спікер парламенту сказав, що у Верховній Раді зареєстрували президентський законопроект про зміни до виборчого законодавства, однак розглядати його почали лише за годину о 14:00. І от за зміни до законодавства щодо запровадження пропорційної системи виборів та зниження прохідного бар'єру до 3% депутати не підтримали, не внесли його до порядку денного. За нього проголосували лише 92 народних депутати. Також депутати не підтримали законопроект про тендерні закупівлі під час підготовки до позачергових парламентських виборів. У кулуарах після завершення позачергового засідання вдалося поспілкуватися з представником Володимира Зеленського у Верховній Раді. Він сказав, що запропонували ту систему і той законопроект, який був вчора домовлений між президентом України та представниками політичних фракцій. Однак, як бачимо, депутати його не підтримали. У своїх аргументах ті, хто не голосував за сьогоднішні зміни законодавства, зокрема, й називали те, що був поданий законопроект із закритими списками. Поки що така інформація, студія. Дякую тобі, Вадиме. Вадим Ярошенко із Верховної Ради озвучив нам, що ж відбулось. Ми зрозуміли, що принципово нічого не змінилося. Зібралися, поговорили і по всьому. Свободівці, нацдружини і нацкорпус пікетували Верховну Раду, вимагаючи від депутатів ухвалення нового закону про вибори з відкритими партійними списками. Кілька сотень націоналістів із запаленими фаєрами вигукували під будівлею парламенту гасла з вимогами. Зараз під парламентом спокійно. І є перший кадровий конфуз. Сьогодні на сайті президента після 11 ранку з'явився указ номер 315, яким скасовано указ номер 309 про призначення заступниці міністра закордонних справ Олени Зеркаль заступником голови адміністрації президента. Цитую. Скасувати як такий, що не реалізований. Нагадаю, зранку із сайту просто зник текст указу про призначення Зеркалі, лише через кілька годин з'явився новий. Сама Олена Зеркаль на своїй сторінці у Фейсбуці пообіцяла прокоментувати ситуацію з указом 309 сьогодні ввечері, назвавши його парадоксом і непорозумінням. Тим часом прем'єр Володимир Гройсман на засіданні уряду підтвердив свій намір подати сьогодні до Верховної Ради заяву про свою відставку. Перш за все, я хочу сказати про те, що цього понеділка я заявив і прийняв рішення про те, що подам у відставку. Сьогодні, в середу, свою заяву я подам до Верховної Ради України. Хочу сказати, що ці 3 роки роботи в надзвичайно непростий період для нашої держави був непростим для кожного українського громадянина і непростим для мене. Я думаю, як і для членів українського уряду. Вважаю, що одним із головних завдань, з яким ми впорались, ми змінили тренд від зниження і руйнації до закладення основ зростання і національної економіки. Ми почали
рухатись в впровадженні якісних змін, які ще сьогодні не є завершеними. І це є очевидно, тому що 3 роки – це, напевно, недостатній час для того, щоб вирішити ті проблеми, які створювались десятиріччями. До війни на Донбасі тривожних подій. Група українських військових на Донбасі потрапила у полон. За попередньою інформацією штабу об'єднаних сил, вранці 8 військових на вантажівці відхилилися від маршруту та потрапили на тимчасово окуповану територію, де їх затримали бойовики. За попередньою інформацією штабу операції об'єднаних сил, сьогодні зранку 8 військовослужбовців Збройних сил України зі складу об'єднаних сил, рухаючись на вантажному автомобілі в районі населеного пункту Новотроїцьке, відхилилися від визначеного маршруту і потрапили на тимчасово окуповану територію, де були затримані бойовиками збройних формувань Російської Федерації. Штаб інформує, що командування об'єднаних сил вживає усіх можливих заходів для визначення місця перебування та повернення військовослужбовців. А ми ж чекаємо детальнішу інформацію, як таке могло статися. Ну і минулої доби на Донбасі внаслідок обстрілів окупантів 3 українських військових отримали поранення різного ступеня тяжкості. При цьому найманці Кремля вчора істотно знизили активність. Штаб об'єднаних сил зафіксував 5 випадків порушення режиму припинення вогню. В районі Водяного, Павлополя, Гнутового та Шумів бойовики застосували гранатомети, великокаліберні кулемети, автоматичну стрілецьку та снайперську зброю. На кожну провокацію бойовиків наші захисники стріляли у відповідь. Сьогодні до обіду на передовій утримувалася тиша. Електронний квиток відтепер можна придбати і через Apple Wallet. Докладна інструкція, як це зробити, є на офіційному порталі Києва. Відтак, аби сплатити за проїзд, потрібно буде обрати у Apple Wallet доданий QR-квиток та піднести iPhone або Apple Watch до валідатора. З часом подібна можливість з'явиться і у власників смартфонів на операційній системі Android, зазначили в КМДА. У Києві відзначають 140 років від дня народження Симона Петлюри, голови директорії та головного отамана військ і флоту армії УНР. На вулиці Петлюри біля меморіалу державника відбувся урочистий церемоніал за участі військових Збройних сил України. А у Солом'янському районі столиці відкрили перший в Україні мурал із зображенням Петлюри. Для його створення художникові знадобилося лише 5 днів, каже, видатна постать надихала. Під час урочистого відкриття військовий капелан відслужив поминальний молебень за Симоном Петлюрою, а також всіх полеглих за українську незалежність. Він є нашим героєм. Він є для кожного із нас прикладом, як потрібно боротися за незалежну українську державу. Коли ми починали, вийшли люди, які не розуміють, хто це. І у них були питання. Знаєте, 4 години дискусії, в результаті 3 жіночки підійшли і сказали: так, ви були праві. Нам важливо пам'ятати цю історію, нам важливо пам'ятати в першу чергу Петлюру як одного з ключових діячів української революції і одного з творців українського війська, Збройних сил України. Це один з тих небагатьох, на жаль, політиків доби української революції, які розуміли необхідність створення власного війська. Анонсоване на сьогодні миття стели незалежності перенесли на завтра, оскільки організатори не отримали офіційних інженерних розрахунків навантаження техніки на кожен квадратний метр покриття на Майдані. Тож вперше у столиці монумент незалежності, споруджений у 2001 році, почнуть мити завтра від самого ранку. Завершити роботу планують за 3 дні. Це спільний проект Шевченківської райадміністрації та клінінгової компанії в рамках соціальної акції «Clean Day». Миттям стели займуться 25 людей – альпіністів, інженерів і технологів – і підгонять 5 одиниць спецтехніки. Вони знімуть рекламу і помиють колону, висота якої сягає 62 метри. Однак верхівка стели залишиться недосяжною, оскільки техніка здатна дістатися на таку висоту, надто важка і може пошкодити покриття на Майдані Незалежності. На сьогоднішній день в Києві є одна єдина техніка транспорт, пожежна машина висотою 90 метрів, яка подає люльку на висоту до 90 метрів. Однак ми її задіювати не можемо тут, знову ж таки, по причині того, що вона, її тонаж більше 50 тонн. Тобто тут абсолютно недопустимо задіювання такої важкої техніки. Було прийнято рішення нижче, ну тобто ми задіємо нижчу техніку, до 54 метрів підніме нас на висоту.
Хоч і не космічний десант, але картинка футуристична. У столичних парках почали боротьбу з арахнідами. Зранку від кліщів обробили три парки у Дніпровському районі. З п'ятої ранку на ногах була наша знімальна група. Ольга Киселевич з'ясувала, чи не шкодить така обробка людям та природі. Парк «Перемога» на годиннику 6 ранку, а робота в зеленому господарстві вирує. Тут окроплюють та опилюють газони. Завдання – знищити паразитів. Хімікат, яким проводять обробку, кажуть комунальники, не несе загрози для чотирилапих і людей. Препарат має ліцензію та сертифікат якості. Сьогодні ми проводимо профілактичну обробку проти кліщів, акарицидні заходи. Тобто це не є шкідливо, якщо напряму не стояти біля апаратури, напряму не дихати самими випарами. Обробляють території спеціально із самого ранку, адже так препарат діє ефективніше. Тобто він повільніше випаровується, а відтак знищує більшу кількість кліщів. За статистикою, акарицидна обробка в середньому вбиває майже 90% шкідників. Теперішня погода сприяє гарному розмноженню кліщів. Дощик іде, сонечко, от вони розмножуються. Ми знали, що дощі, ми беремо трошки більшу кількість отруту хімікату, в зв'язку з чим, тому що вже природа розбавила нам водою травичку. Окрім хімічних препаратів, борються з паразитами і технічними методами. Крім звичайної обробки, проти кліщів ще застосовується викошування газонів, вигрібання торішнього опалого листя, вирізання порослі. Ну, тобто всі-всі заходи, які можливі. Ті, хто прогулювався зі своїми чотирилапими улюбленцями, роботу комунальників оцінили. Однак кажуть, що зі свого боку також обробляють тварин від паразитів. Ми його обробляємо весною, тому у нас як-то проблем немає. Я только первый раз сегодня утром вижу. Я каждое утро гуляю, я первый раз их вижу, смотрю, там космонавты какие-то стоят, думаю, с какой-то ракетой. Подошел, спросил, они говорят, обрабатывать будем. До кінця місяця зеленбудівці обіцяють знешкодити паразитів у найбільших столичних парках. Ольга Киселич, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Всім безкоштовних екскурсій у День Києва. 26 травня проведе гільдія професійних екскурсоводів та гідів-перекладачів. У КМДА повідомили, що від ранку в неділю проводитимуть прогулянки від фараона до Рейтера, від Європейської площі до метро Арсенальна, екскурсії Володимирською гіркою, київськими двориками та вулицями на Липках. А недільного вечора киян та гостей столиці запрошують помилуватися вогнями над Дніпром і навіть на відвідини оглядової екскурсії містом німецькою мовою. Для безкоштовної участі в екскурсіях потрібно зареєструватися за телефоном або у спільноті у Фейсбуці, які зараз на екрані. Нагадаю, на вихідних на киян та гостей міста чекатиме велика святкова програма. Це 26 заходів різноманітної тематики. А центральною подією святкування Дня Києва стане великий концерт на Контрактовій площі легендарного гурту «Спейс» Дід'є Маруані у супроводі симфонічного оркестру. Ділянку стародавньої вулиці часів Київської Русі на Поштовій площі Києва визнали пам'яткою національного значення. Як повідомив міністр культури Євген Нищук, це рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. І це було останнє повідомлення на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00. Після блоку новин депутатська приймальня з Альоною Горячою. Не пропустіть. А зараз про спорт Євгенія Золотоверха. В ефірі «Спорт». Моє вітання. Чемпіон вже визначений. Утім, на інтригу і напругу матчу це не впливає. Сьогодні відбудеться останнє цього сезону українське класичне на стадіоні «Металіст» у Харкові о 19:36. Розпочнеться гра «Шахтар-Динамо». Час не випадковий. Це відсилання до року заснування Донецького клубу. Одразу після матчу розпочнеться церемонія нагородження чемпіона «Шахтаря». Також сьогодні буде ще дві зустрічі. Маріуполь зустрічається з Олександрією, а Львів з Зорею. Початок протистоянь о 17:00. І розпочався командний чемпіонат Києва з легкої атлетики. Вже традиційно у ньому бере участь низка членів національної збірної України, які обрали цей старт за відправну точку майбутнього сезону, а також етап підготовки до найближчих важливих змагань. Зокрема, вже наприкінці тижня у Кропивницькому відбудеться українська універсіада, а за місяць у Білорусі пройдуть другі європейські ігри. Вони один з найголовніших стартів року, а тому вихід на
пік форми розрахований, зокрема, із прицілом на Мінськ. Європейські ігри у легкоатлетів пройдуть в експериментальному форматі. Атлети з цікавістю очікують на нововведення, головна мета яких – підвищити інтерес глядачів до виду спорту. Європейські ігри, чемпіонати Європи, я вважаю, це шанс для кожного заявити себе, показати хороший результат. Тим більше, ці естафети, там, переслідування змішані, урівнюють шанси, і как бы, можна показувати якісь хороші результати і сподіватися на високі місця. І відбувся у столиці четвертий благодійний футбольний матч «Парламентський кубок». На арені імені Баннікова почесний трофей виборювали збірні журналістів та народних депутатів. Команда ЗМІ ставала володарем парламентського кубка у 2016 та 2017 роках, а ось у 2018 році збірна народних депутатів вперше виграла парламентський кубок. І ось знову трофей дістався журналістам. Вони виграли 4-1. Утім, результат на табло у цих протистояннях другорядний. Головне – благодійна місія, допомога дітям переселенців з анексованого Криму та окупованої частини Донецької та Луганської областей. Допомога, яку разом ми збираємо, надаємо, вона спрямована в першу чергу на схід і спрямована до Херсону, де на сьогоднішній день тимчасово знаходиться і дитяча футбольна академія Криму, і футбольний клуб «Таврія», для того, щоб діти-переселенці саме завдяки футболу могли адаптуватися в непростий для них час. Якщо діткам від цього полегшилося їхнє життя, якщо зроблена якась справа, коли ми будемо виховувати нових зірок українського футболу, я вважаю, що це і є, власне, те, заради чого такі турніри проводяться. Ну, а наразі це все. До зустрічі.